Друзі, всім привіт! Зараз ми вже після легесенького знайомства з автомобілем. А якщо чесно кажучи, то був не один автомобіль, а було декілька автомобілів, цілих два. І тому в кадрі нас сьогодні двоє. І, напевно, я думаю, Іван розкаже про оцей автомобіль. А я просто, якщо буде погано, десь щось поправлю. Хоча я думаю, що він зробить це бездоганно, бо хлопчина вражений просто піпець. І так, повертаємось на початок, на вчора. Жодних брудних секретів, без пустих обіцянок та ніяких бла-бла-бла. Ці слова звучали під час презентації «Полостарт» до спортивного чемпіонату «Супербол», де, окрім дуже красивих кадрів екстер'єру нового електрокару, було і пряме висміювання таких лідерів, як «Фольксваген» та «Тесла». Тож, чи не зазнали шведи, ми розберемося у цьому огляді від «Одинавто». Поговоримо трішки про дизайн цього автомобіля. Polestar 2 малювала та сама людина, яка й малювала низку моделей бренду Volvo. Це може бути відображено для вас, наприклад, в цих різких лініях кузова. Може бути відображено, наприклад, в цій решітці радіатора, яка загалом в цьому автомобілі і не потрібна. Або вам може здатися, що збережена загальна стилістика взагалі шведів. Ну, насправді так і є, і на мою думку, цей автомобіль би ідеально затисався серед інших моделей бренду Volvo в одному з дилерських представників. Я думаю, ви 100% звернули увагу на оптику цього автомобіля. Це Full LED матричні фари, які виконані у формі молота Тора, і вони забезпечують справжню безпеку на дорозі, тому що вони мають, наприклад, опцію вирізання зустрічного потоку. А що стосовно цін на ці фари? Оця фара коштує 72 тисячі гривень, це на сьогодні. Блок до неї коштує 12. Типа космічна ціна. Але в порівнянні з BMW, з Мерседесами, от, наприклад, на Audi 17-го року ми купували фару 165 тисяч. І це без адаптації. Тому тут ціна ще дуже така лояльна. І до космосу вона не має ніякого відношення. Цей автомобіль виконаний у кузові ліфтбек, як, наприклад, Шкода Октавія. Так, дійсно, наразі не так багато автомобілів свіжих, які виробляються саме в подібному кузові. Але, на мою думку, це найкращий кузов у автомобіля, тому що у вас є низка корисного простору. Загалом у нас тут 404 літри. Якщо ми складемо задні сидіння, то у нас буде трішечки більше куба. Також у нас тут є лючок для лиж. Для скандинавських країн це дійсно дуже є актуальним. І в тому числі для нас це також є актуальним, тому що у нас є просто прочудові Карпати. До речі, з приводу кузова. Дуже багато людей помилково думають, що це саме седан. Але седан – це коли у вас відкривається лише одна задня кришка. Коли у вас задня кришка відкривається разом з заднім склом і також у вас немає тут додаткового вітрового скла, то це буде вже повноцінний кузов ліфтбек. Особисто мені дуже імпонує. Не певен, що зі своїм ростом 190 см я сюди зможу поміститися, щоб комфортно поспати, але якась людина з ростом 170-180 см, я думаю, що комфортно зможе тут розміститись. До речі, багажник у нас обладнаний електроприводом. І просто подивіться на цю монофару. Вона виглядає просто суперово. Це мінімалістичний скандинавський стиль. І дуже круто, що вона є адаптивною. Цей автомобіль може їхати швидко, і при різкому гальмуванні інші учасники руху 100% помітять, що ви гальмуєте саме різко. Тому що якщо ви будете ледь-ледь торкатися подалі гальм, вони будуть світитися помірно. А чим сильніше будете тиснути їх, тим вони сильніше і будуть світитися. Загалом, якщо ми кажемо про платформу цього автомобіля, цей автомобіль побудований на платформі CMA. Модульна платформа, але вона є досить гнучкою. Тобто ви можете змінювати кліренс, ви можете змінювати колісну базу і можете змінювати, наприклад, радіус дисків. Що залишається незмінним, це відстань від передньої вісі до блоку педалей. Все інше можна, в принципі, рухати. Саме тому є низка моделей як гібридних, так і бензинових, так і повністю електро, саме побудованих на цій платформі.
Діаметр колес у нас тут 19, резина Michelin 245/45. З приводу підвіски спереду у нас звичайний Макферсон, а ззаду у нас багатоважільна підвіска з амортизатором. Ця конфігурація вам забезпечить плавність ходу та контрольоване і прогнозоване керування. Витончений скандинавський стиль. Саме так я можу описати салон цього Polestar, тому що все зроблено максимально зі смаком і мінімалістично. Не так мінімалістично, як у Tesla, у якої навіть немає приборної панелі водія. До речі, вона тут є і вона повністю електронна. По матеріалам, ну, чесно кажучи, не вразило, тому що матеріали синтетичні, не дуже приємні на дотик, і за той час, коли ми тестуємо цей автомобіль, ми прийшли до того, що він досить маркий. Поспілкувались з власником, і він возить спеціальний комплект, щоб постійно тримати у чистоті салон цього автомобіля. Спеціальна щіточка, спеціальна пінка, напшикали, протерли, і далі їздите собі, насолоджуєтесь даним автомобілем. У нас є досить зручний підлокітник, він може у нас регулюватися по виліту, може підніматися. Тут є трішечки дурнуватий підстаканник, не розумію, для чого він може використовуватися. У нас є електрорегулювання сидінь, є у нас електрорегулювання скла, і досить цікава штука, що заднє скло не може опуститися повністю. Тобто там є горбочок десь сантиметрів 10-15, і повністю висунути руку на вулицю, наприклад, як наші київські таксисти, ви не зможете. Руль шикарний. Я думаю, що це руль від XC90, наприклад. Дійсно, от це прямо вольвовський руль. Таким, яким він має бути. Регулювання всі зрозумілі. Якщо ви хоч раз їздили на досить свіжі Volvo, ви тут розберетеся. Тут є голосове управління, є у нас круїз-контроль, є у нас, як бачите, запустився Google Assistant. У нас не вставлена сім-карта, тому він нічого зараз не знайде, не підключиться. Окей, алрайт. Далі, у нас є досить звичні регулювання. Тобто це регулювання по світлу, регулювання по двірникам. І також у нас є досить інформативна мультимедіа. Це 11,1 дюйма, це повністю планшет на андроїді, і якщо ви хоч раз ним користувалися, будь-яким планшетом на андроїді, року так десь 18-20, то вам все буде зрозуміло. То налаштування ми пройдемося трішечки пізніше, уже безпосередньо в тест-драйві. Бардачок, який я раніше відчиняв, він у нас з підсвіткою, і в комплекті до цього автомобіля йде спеціальна ганчірочка для протирання безпосередньо середньо цього скла. Але в Америці, так як ця машина пригнана з Америки, на жаль, її хтось забрав і продав. Кому вона потрібна, не зрозуміло, але нічого страшного. Що стосується даху, у нас тут чорний красивий дах з досить приємного такого матеріалу. Схожий матеріал використовується, до речі, в багажнику. Є суцільна панорама, у нас немає ніяких перетинок, як, наприклад, в Теслі трійці. У нас є проекція самого логотипу Polestar на даху. Є можливість причепуритися, причепурити себе, причепурити дружину. Є освітлення, є ручки, які досить плавні. А, і ще дуже мені подобається дерево. Така окантовка, знаєте, я не знаю, наскільки це справжнє чи не справжнє дерево, але виглядає дорого. По рояльному лаку, ну, ви всі чудово знаєте, як він затирається, обов'язково його потрібно буде затягнути через деякий період часу плівку. Регулювання музикою зупинили, продовжили музику, обдув вітрового скла, обдув заднього скла. Та й, в принципі, все. Дефлектори, до речі, ще мені дуже подобаються, металеві такі. І шикарна підсвітка, яка вночі просто причудово світить. Щоб цей автомобіль у нас поїхав, нам потрібно зробити кілька простих речей. Ми натискаємо педаль гальм, переводимо рычаг КПП в положення D. Кричачи, я не пристебнута, правильна машинка. Одразу у нас на камері показується, що є перешкода праворуч, це безпосередньо наш оператор. І показується, що у нас не працює камера заднього огляду. І я вам скажу, в моєму оточенні є два власники Polestar, і у обох власників Polestar задні камери чомусь не працюють. Можливо, десь не допрацювали. Після того, як ви запустили автомобіль, відпускаєте педаль гальм і починаєте рух. Ну що ж, давайте подивимося, що в нас ззаду там коїться. Чи взагалі зможу я там поміститись? Уф.
Як бачите, моя голова повністю дістає стелю. І сидіти тут, ну, справді некомфортно. Коли у вас зріст 190 і більше, ви тут просто не поміститесь. Звісно, є можливість сісти десь градусів під 90, і тоді ви будете опиратися в панораму, у вас буде буквально там сантиметр на два більше місця. Але, ну, так довго їхати – це просто неможливо. Три ремені безпеки, але я вам скажу, що вдвох тут буде плюс-мінус адекватно. Людям, які зі зростом там 170-180 сантиметрів. А втрьох, ну, це майже нереально. Це хіба що якусь дитину посадити. Є у нас можливість заблокувати замок. Є у нас також електрорегулювання скла. І я просто причудово бачу цю панораму. Вона виглядає шедеврально. Що стосується цін на даний автомобіль, так вони, я вам скажу, що не малі. Якщо ми кажемо про базову одномоторну версію на передньому приводі, то вона у цьому автомобілі стартує від 43 тисяч доларів. В цьому автомобілі у вас не буде ні панорами, ні камер 360, ні радару, не буде абсолютно нічого. Це голий автомобіль. Якщо ми кажемо про старт ціни повнопривідного двомоторного Polestar, то це буде цінник в 53 тисячі доларів. Що стосується комплектації, то базу ви можете наповнити спеціальними пакетами опцій. Це у нас перформанс, це у нас пілот і це у нас плюс. Я пропоную їхати. Давайте перевіримо, що цей автомобіль може на дорозі. Уф, підірвалось воно знатно. Дійсно, це такі емоції, коли я взагалі от перший раз сиджу за електромобілем, хоча мені зараз вже в дорозі їде Тесла трійка, і це ті емоції, які просто неможливо описати словами. Ці емоції не подарує жоден автомобіль з ДВЗ, тому що так чи інакше у вас буде лаг. От буквально сьогодні я вперше сів за кермо XC90 4.4 в тому числі, і там, поки вона почне їхати, пройде у вас секунди дві, а тут ви просто натискаєте педаль акселератора і моментально улітаєте в космос. Ну тут от... Да, пригає, стріляє воно дуже чудово, дуже класно, але у Тесли трошки поярче. Дійсно, це емоції просто не передати словами, їх просто потрібно відчути і прожити. З приводу простору салону, я вам скажу, що повітря тут небагато. Мені здається, що на це досить сильно попливала наявність карданного тунелю позаду. І я думаю, що він продовжився, власне, на центральній консолі цього автомобіля. Тобто простору небагато, але так чи інакше, з моєю комплекцією мені цілком комфортно сидіти. До речі, друзі, щойно повернув різко кермо, і воно дуже крутиться легесенько. Дуже легесенько, і мені це подобається. Так що вам, наприклад, не подобається, яке воно легке, ви можете це налаштувати у себе, власне, в бортовому комп'ютері, це не є проблемою. Утримання в полосі, інформація про дорожні знаки, тобто радар може щитувати. Да, ця система може перевіряти, наскільки ви втомлені, як довго ви були за кермом, запобігання зіткненням, ну, тобто, бліз, всі якісь базові опції, які в Теслі є. Без доплати, а тут за от такі подібні штуки треба доплачувати. Якщо заряджати Polestar від домашньої розетки, то 1 кілометр вам обійдеться десь приблизно в 30 копійок. Якщо заряджати від швидкісної розетки, наприклад, біля нашого офісу є одна з таких, навіть декілька, то середня ціна зараз становить десь 10 гривень за кіловат енергії. Відповідно, в такому випадку кілометр вам вартуватиме 2,50. Моя Шкода на газу, вона навіть буде більш економічніше, ніж заряджати електромобіль на швидкісній зарядці. І тому тут постає питання, наскільки це вигідно, якщо ви цей автомобіль будете заряджати тільки на швидкісних зарядках. З приводу плавності ходу, дійсно, ця машина є дуже комфортною. Цей автомобіль дійсно для мене дуже збалансований, але все-таки простору трішечки не вистачає. Якщо людина буде якоїсь більшої комплекції, ніж я не певен, що їй буде достатньо комфортно в цьому автомобілі. Хотіли затестувати музику на цьому автомобілі, але згадали, що у Ютуба є авторські права, але повірте нам, тут Harman Kardon, тут 13 динаміків і звучить вона просто прочудово. Але моє
моя суб'єктивна думка, що у Тесли все-таки в цьому плані цікавіше. У Тесли буде трішечки більше басів і звук нібито більш об'ємний саме у Тесли. Також тут у нас є дуже багато інших параметрів. Тут ми можемо, наприклад, обрати, скільки секунд будуть горіти фари після того, як ви вийдете з автомобіля. 30 секунд, 60, 90. Можете вибрати, чи будуть у вас активні денні ходові ліхтарі. Можете увімкнути, наприклад, вітальне освітлення. Також ми можемо побачити, який у нас зараз фактичний заряд акумулятора. І, до речі, та фішка, яку я помітив, що коли в Google картах, в цій мультимедії, ви виставляєте точку прибуття свою, то ви можете побачити, скільки у вас буде відсотків заряду, коли ви приїдете. І дійсно тим самим можна планувати свій маршрут. З того, що ще помітив, на розворотах, на перелаштуваннях, для мене здається досить широкою центральна стійка автомобіля. Тобто мені потрібно вигинутись отак от, щоб побачити автомобіль, який я потенційно можу підрізати. Так, у нас є датчики сліпих зон в цьому автомобілі, але все одно мені більш спокійно, коли я фізично побачу або не побачу автомобіль в дзеркалі заднього виду. Але отак от відгинаючись, мене затискає вже пасок безпеки. Тобто в цьому плані оглядовість трішечки обмежена. І, до речі, з приводу самого лобового скла, оглядовість трішечки обмежена передніми стійками. І сам кут нахилу лобового скла, ну, чесно кажучи, якщо ви будете з ростом близько 2 метрів, я думаю, ви, скоріш за все, будете опиратися вже в стелю, і перед вами буде цей козирьочок, який також трішечки буде вам заважати. Ну, прикольно, мені подобається. Як друга машина в сім'ю, чому б ні? То враження від електрички в мене є. От сідаєш майже XC90, то що з мотором T8. Ефекта такого супер вау особисто у мене немає. Цей автомобіль у нас має ємність акумулятора 78 кВт-годин і проводиться в рух за допомогою 2 електромоторів з постійними магнітами на передню вісь і задню вісь. Це у нас версія Long Range Dual Motor, ну, відповідно, у нас є система повного приводу в цьому автомобілі. Що стосується загалом запасу ходу по цьому автомобілю, то запас ходу за стандартом VLTP він складає 500 кілометрів. Але по факту, поспілкувавшись з власником цього автомобіля, по місту у змішаному режимі він проїжджає близько 320-350 кілометрів, що, погодьтеся, менше, ніж у тої самої Tesla 3. З приводу потужності цього автомобіля, як я раніше сказав, є 2 мотори, кожен по 150 кВт потужністю і також має 330 Нм крутного моменту. Відповідно, обидва мотори нам дають 300 кВт потужності і також 660 Нм крутного моменту. Що стосується кінських сил, то це в еквіваленті буде 408 кінських сил. Що стосується гальм, то вони у нас дискові по колу і також дуже хочу відмітити систему рекуперації в цьому автомобілі. Плюс до всього, тут є можливість керувати автомобілем однією педаллю акселератора, тобто відпускаючи її, ви зможете повністю зупинити автомобіль. Тим самим цей автомобіль буде досить актуальний для людей, наприклад, з обмеженими можливостями. Я думаю, що за цією опцією дійсно майбутнє і дуже багато автовиробників будуть її використовувати в подальшому. Цю систему рекуперації я би порівняв з електросамокатами. Я певен, що кожного з вас був досвід їзди на них, і відповідно там подібна схема. Ви можете відпустити акселератор, можете продовжити катитись або стрімко гальмувати. От щось подібне у нас виконано в цьому автомобілі. І я думаю, що ця опція, вона дійсно є досить важливою і може зберегти досить велику кількість електроенергії для дальших поїздок. Коротше, те, що розповів Іван, це все класно, але це все трохи скучно. Отут під аеродинамічними плітами знаходиться двигун, знаходиться... Коротше, Volvo, я тебе люблю. 28 шурупів на торкс і лише 2 головки на 10. Тому треба піти взяти іншого ключа для того, щоб викрутити ще 2 болти, але не таких. І це ще трошки займає часу. Можете поки болти поснімати. І опа, що ми тут бачимо? Чудо електродвигун. Я по цьому, по... машинально дивлюсь, защита в маслі чи ні. І таку ніхера себе, як чисто, взагалі чисто. Потім розчехлився, це вже електричка. Ось о, охолодження батареї. Це було от все заради цього. Це єдине, що можна тут показати. Ну, паутина, зрозуміло, що тут ніхто не влазив.
електродвигун, він же генератор, до речі, тепленький ще, прогрітий. А так, все, більше нема тут що показати. Тепер знову 28 шурупів закручуємо на місце. Хоча, напевно, пішли ще дозаду, доки тут ще все розкручено. Все те саме. Вон контролер, охолодження, там мотор, все. Більше нічого тут нема. Подрамник спереді, ззаді, батарейка і усе. Ух ты, ё-моё, вроде же тут регулируется по высоте, да? Ах ты ж простите, простите. А тут навигация же есть, да? Нема. Як нема? Ну так нема. Вот такие телевизоры нема в навигации, вы снимаете хоть что-то? Надо приложение. До речи, одразу затяните ключ. Це просто карта. Ви можете носити з собою, так само можете зі смартфона розблоковувати цей автомобіль. Почуття змішані, чесно кажучи, після того, як проїхався кілька годин на Полостарі, ну, трошечки так незвично, тому що немає у нас приборки водія. У нас все сконцентровано на цьому головному дисплеї. Він, до речі, дуже красивий. Він з високою роздільною здатністю. І через нього можна керувати абсолютно всіма функціями автомобіля. Простору для рук не так багато. У Polestar'а трішечки більше його. Але я вам скажу, що посадка більш комфортна в цьому автомобілі. Тобто тут немає такого широкого центрального тунелю. Але по регулюванням, да, до них ще треба дотягнутися. До речі, дуже незручно. Мало місця, щоб добратися до регулювання сидінь. Рука пролазить, годинник впирається в двір і, ну, взагалі незручно. Ну, я вам одразу скажу, що це зовсім інший всесвіт. Тут все не так, як у звичайного автомобіля. Настільки мінімалістичний стиль, що до нього потрібно звикати. І звикати досить довгий період часу. Блять, ну взагалі максимально незручне меню. Можливо, я не звик до нього ще, але... Та що, ну я привик... От у доктора, коли він бачить хворого, йому повинен бути там, я не знаю, ну, наприклад, рентген якийсь. І для нього це знімки. Для мене, щоб контролювати поведінку машини, це треба якийсь щиток, де постійно є інформація про швидкість, про одометр, про заряд батарейки. Так, ми знаємо, зрозуміло, мені показує, що тут ми зараз їдемо 26 км на годину, це є на табло. Залишилось 391 км і все. А що ще? Більше нічого не треба. Да. Передач нема, температури двигуна нема, нічого нема. Є карта, котра не працює, як навігація. Але можна орієнтуватися, як по паперовій карті. Вона 100% їде швидше, ніж Polestar. 100%. У Polestar'а такого підриву далеко немає. І у Polestar'а трішечки заторможена реакція на порівнянні з Теслою. Ну, то там буквально пів секунди, не 3-4 секунди, як це буде у всі 90, наприклад. Але Тесла викликає набагато більше емоцій в цьому плані. Що стосується запасу ходу, до речі, ця Тесла по факту проїжджає близько 450 км у змішаному режимі по місту. А власник Polestar'у заявляє, що в тому ж самому режимі у вас батареї хватить максимум кілометрів на 350. До речі, з приводу рекуперації, у Polestar, як я раніше відзначав, є прикольна опція керування однією педаллю. Тут фактично у вас є два режими. Це налаштування низької рекуперації і стандартна рекуперація. Коли ви в Теслі обираєте налаштування рекуперації стандарт, то вона плюс-мінус так само тормозить, як і при керуванні Polestar'ом однією педаллю. Але в Polestar'і в цьому плані більше опцій, і ви можете підібрати саме ту, яка вам потрібна. Хоча, з іншої сторони, навіщо вам так багато тих опцій? Polestar розганяється так, як він не має розганятися. Ти нібито очікуєш, що він от якраз так і стартне. А від Tesla ти цього не очікуєш. У нас з кожним разом ніби все краще і краще стартує. Тобто тут підрив що з ходу, що з місця ідентичний. І при цьому емоції зашкалюють. Кожного разу, як сідаєш, то немає цього гуркотіння, немає впевненості. В нашій роботі, коли треба кудись спонтанно їхати, я розумію, що я пригнув да поїхав.
А тут спонтанно кудись не поїдеш, тут треба розраховувати. Але як по місту, як другий автомобіль, саме воно. Коротше, що зараз буде відбуватися? Ми розуміємо, що це електромобіль. Я приблизно розумію цифри. Іван не факт, що розуміє цифри. Зараз ми станемо на цих машинах, і хто перший поїде, хто знає результат, той красавчик. Ну, мається на увазі, хто дружить з цифрами, можете швидесенько загугліть, хто буде кращий, Polestar чи тройка Тесла. Виїхали трішечки за Київ на Дніпровське шосе, щоб розставити всі крапки на тій. Та розслабтесь ви. Я не можу, я, блін, весь день сьогодні такий. Це людині дай машину, дай електричку, він сразу, опа, зажати такою всі, як електроводи. Да. Треба бути проще, зрозуміти, що вечором ви сядете в нормальний автомобіль з двигуном внутрішнього згоряння. О, у нього настрій появився після слова. З бензина там занюхати всяке таке. Да. Якщо знайдемо місце, де можна буде стартанути так, щоб нікому не заважати, то зараз саме і стартанем. Я наприкінці розкажу, хто побіділ. Тому що я поїздив і на тому я знаю, які відчуття, тому буде зараз кльово. Це, поїхали. Так скажіть, по коням, не знаю. Да, давай. По яким коням? Та це давай. Не можна навіть конем назвати, це, блін... По батарейкам. По павербанкам. Ждем момента, когда там будет красный свет, выезжаем и на пик-пик-пик или на хлопок, или на раз, два, три, или на что-то побежали. Выезжаем. Ну что, сигналите? Чтоб ты был здоров на Пассате. Фальшстарт. Попы здоров на Пассате. Ну как, тут Пассат обломал. Фу, боже, я думал, мы уже 300 едем. Окей, Иван, отсюда и стартанем. Вау. Нифига себе! Ага, догоняет. Ну, короче, после 140 у меня уже рвет. А так, Polestar, я, честно говоря, думал, что будет Tesla побеждать. Я же уже отпустил, а там у нас еще камера ждет. Предлагаю сейчас уйти направо и еще один старт сделать красивый от Макдональдса. До речи, я вот зараз стартану, и минус 10 километров от батареи уже нема. Хоча... Блін, ну я не очікував. Я був впевнений, що Тесла на старті просто от так от цей Polestar зробить. А по факту ніхура. Тобто до 140 він мене догнати не міг. А коли вже там 1,4 кілометрів, тоді вже вони і нас догнали. Хоча їх двоє в автомобілі. А, до речі, треба ще й з'ясувати, яка вага автомобіля. Ну, або як це у стріт-тракерів називається. Схода, ну давайте зараз під'їду. Со скольки? Ну, давайте с 80. Гудите. Так. Ах, блин, а чуть-чуть он уходит. 160. Ну, короче, разница взагалі майже невелика. Все, обмеження, у мене 200. Більше 200 воно не йде. 220 плюс 230 даже. Мы через внутреннюю парковку выезжаем снова, да? Да пофиг, можем развернуться, можем через внутреннюю. Ой, мешаю. Правофлил! Ну, короче, 140 и он меня догоняет. И далее он же уходит. Все, 200 я не можу більше. Обмеження. А він пройшов, тому що вимушений був пропустити автомобіль. Коротше, до 140 плюс-мінус вони йдуть нормально. Навіть Polestar, коли один пасажир, він би мене порвав. Ну, я так думаю, я так впевнений, що плюс-мінус воно було б десь так. Коротше, якщо підітожити, я був впевнений, що Tesla буде от так оцей Polestar. Але ніфіга. Polestar
ще має порох в пороховницях і ягоди в ягодицях. Як я пошутив. Коротше, з машиною Volvo все класно. Стартує вона причудово. Ну що? Ну так до 140 ні, а після 140 вже да. Хоча я думаю, якщо був би один пасажир в машині у вас, то я думаю, Тесла б ушла вперед. Треба відійти трохи. Та від чого відійти? 240. А у мене 200 обмеження. Да? Я ж розумію, що от після 140 ви починаєте відриватися. Я потім десь на 180 починаю наздоганять, 200 і тільки брух і якор, хтось викидує, і все, вона більше не їде. Тобто тут обмеження. А 240, ну, то таке враження. А за скільки ж зараз можна взяти хороший Polestar 2? Давайте розбиратися. Відкриваємо авторія, обираємо Polestar. Вибір моделей у нас тут просто широчений, або Polestar 1, або Polestar 2. Нам треба два. Бачимо, що на сьогоднішній день у нас продаються 24 автомобіля. В основному це машини, які пригнані були або колись з Америки, або безпосередньо завезені з Китаю. Відповідно, на це і формується на них ціна. Так само ціна формується і в залежності від комплектації, від приводу, від самого акумулятора, тобто факторів, які на це впливають, досить багато. Ну, давайте, наприклад, подивимось, що додалося за останній час. Так, буквально сьогодні у нас додався варіант Polestar 2, який ще не був відновлений. Він продається, скажімо, як є. Бачимо, тут у нас 5 фотографій. Розбите лобове скло, пошкодження по передній частині, капот, бампер. Кудись він так налетів, добряче, може навіть збив якогось лося. Хто його знає. В Америці він продавався фактично так само, тобто в цьому плані, якщо хочете позайматися, будь ласка, ось можна як варіант такий автомобіль розглянути, але він нам не підходить. Шукаємо далі. Другий варіант, який з'явився нещодавно, це, я так розумію, машина, яка була безпосередньо завезена з Китаю, нібито нова, вся в плівочках, все красиво. Що у нас тут по комплектації присутньо? У нас тут повний привід, камери 360, підігріви, дістронік, панорама, все, що треба. Це ще не версія Performance, але тим не менш, цілком непогано вона буде напакована. До речі, з приводу цих нових автомобілей, то тут є така штука, як пошкодження при транспортуванні. Ми досить часто зустрічаємо автомобілі, які були привезені з Китаю, продаються як нібито нові, але мають певні дефекти, які були вже виправлені. Починаючи від просто фарбованих елементів, закінчуючи тим, що нам от з останнього трапився ID4 зі шпакльованою кришою. Ну, тобто тут в цьому плані, в будь-якому випадку, навіть таку машину, яка ще в плівках, треба буде ретельно перевірити. Далі у нас є варіант за 38 тисяч доларів, але тут уже 22-й рік, відповідно, через це і така ціна. Іде на досить цікавій комбінації салону, здалося, що світлий салон, але тут не світлий, на дисках таких прям крутих. Мені здається, це найкращі диски, які взагалі коли-небудь були встановлені на Polestar. Ну, знову ж таки, повністю нова машина, тут особливо немає чого розповідати. Тобто порядок цін такий. Є за 34 500, 20-й рік, теж нібито нова. Є за 38, але вже 22-й рік. Є за 29 900, 20-й рік. Цікаво, що ж з нею у нас було? Я думаю, що це Америка, да, пригнаний з США. По фоткам теж, вау, так красиво нафоткана, намита. Але ж це не те, що нас цікавить, наскільки ж вона була в Америці втоталена. У нас пошкодження задньої частини. Найбільш неприємний, напевно, удар, коли у вас складуються обидва задні крила, плюс треба рихтувати саме корито, ну, з таким ударом я б машину не розглядав, тим паче, що у нас тут, як ви можете побачити, пішли заломи по самому кузову ближче до бананів самих. Ну, точно не той автомобіль, який варто було б для себе розглянути. Але ціна. Я думаю, що це, напевно, навіть перша ціна на ринку взагалі на ці автомобілі. Давайте з'ясуємо. Поставимо зараз від дешевих. І так, да, дивіться, це перша ціна на ринку, тобто тут чудо бути не може. Найдешевша машина, звісно, що вона найбільш тотальна. О, і тут є за 30 у нас якийсь варіант. 21-го року, теж 1000 пробігу. Ну, на мою думку, досить цікава пропозиція за нову машину. Знову ж таки, треба дивитися, чи все з нею добре, чи нормально вона доїхала до нас, бо можуть бути нюанси. І давайте одразу подивимось, скільки буде коштувати найдорожчий варіант. 44 500, але, як бачите, це вже у нас іде версія Performance, тобто сама топова, яка, ну,
дійсно не просто так коштує найдорожче. Там є за що переплачувати. Але вона вже з пробігом 10 тисяч кілометрів. Підсумовуючи, зараз важко назвати конкретну суму, яку варто закладати на Polestar 2, адже є варіанти і за 30 тисяч доларів, нібито в новому стані. Є такі ж само варіанти з таким самим роком випуску, з такою самою комплектацією, але там 37-38 тисяч доларів. Тобто все треба дивитися. Я б, напевно, закладав, ну, точно не мінімальний бюджет на покупку, не менше 30 тисяч доларів. А от в бюджеті близько 35, я думаю, що реально знайти хороший екземпляр. Плюс не забувайте, що зараз ці машини не є дуже ліквідними, люди просто про них не знають, деякі навіть живу жодного разу не бачили, тому торг на цих автомобілях точно присутній і точно в непоганих розмірах. По конкурентам Polestar 2 я б виділив, напевне, два основних. Це Hyundai Ioniq 6, досить свіжа модель, можливо, багато з вас навіть її не бачили ще вживу, але особисто я вже зустрічав їх і виглядає вона просто неймовірно. Може бути як на 53 кВт-години акумулятор, так і на 78, тобто теж плюс-мінус така сама історія, як і з Polestar по самому об'єму акумулятора. І також я б виділив Tesla 3. Куди ж без неї, я думаю, що протягом цього відео ви зрозуміли, що ці машини дійсно досить часто порівнюють між собою, і відповідно їх також варто було б розглянути. Ну, якщо ж ви хочете бути впевнені в автомобілі, який купуєте, ви знаєте, до кого звертатися. Ми для вас зробимо все можливе, щоб знайти той автомобіль, який пройде всі критерії нашого підбору, на який ми зможемо дати гарантію, і в якому ви, як власник майбутній, можете бути впевнені. Наші контакти внизу. Ну що ж, фіналимось! І так, що наостанок? Наостанок те, що цей автомобіль 100% не для всіх, але так само 100% вам варто звернути на нього увагу. Адже ні для кого не секрет, що, наприклад, Volkswagen в 25-му році припинить виробництво автомобілей з двигунами внутрішнього згорання. А Європарламент прийняв закон про заборону продажу автомобілей з двигуном внутрішнього згорання в 2035 році. Тому, так чи інакше, рано чи пізно вам доведеться обирати на ринку вживаних автомобілей серед подібних електричок, як Polestar. Ну, а я хочу сказати, що доки є двигун внутрішнього згорання, от не 25-й, не 27-й, не 30-й рік не зупинить оці автомобілі. Доки ці електрички не будуть їхати 1000 кілометрів, доки не буде такого моменту, що воно буде заряджатися там 5-10 хвилин, не буде у них дуже широкого життя. Тому що, от, наприклад, я щойно приїхав з трансфагаража, я хочу сказати, що якби я їхав на електричці, я б за тиждень це не проїхав. Так я проїхав за 4 дні. Я виїхав в Молдова, Румунія, трансфагараж, Україна. Я повернувся за 4 дні. Ніяка електричка з цим не справиться. От хто б мені що не казав, не вийде. Хоча, дійсно, це майбутнє. І ми не можемо нічого з цим зробити. Тобто майбутнє, воно вже наступило. І це зародиш був років 10 назад, зараз це вже такий спілий, класний ембріон. От зараз ми знімаємо автомобіль на заході, але це саме світанок цих електричок і нічого з цим не зробиш. Тобто майбутнє воно вже наступило. Ну, а у нас на сьогодні все. З вами була компанія «Один Авто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. І не забудьте в коментарях написати, а що б обрали ви? Сучасний, класний Polestar, ти сідаєш і відчуваєш себе людиною, або оцього дрища, хату без обоїв, але з телевізором. Тепер у мене точно все.